Якщо ви дивитесь в телефон, то вона буде дуже сильно на вас злитись і може відправити вас в бан. І автопілот не буде включатися тиждень. Таке також можливо. Доброго дня, друзі! А сьогодні у нас рубрика 9 питань, які потрібно знати перед купівлею Тесли або електромобіля. Коли та як заряджати автівку, особливості використання зарядних станцій. Перед тим, як купувати Теслу або якийсь електромобіль, вам потрібно знати одну найважливішу річ. Ця автівка заряджається вночі, як ваш iPhone. Ви її в розетку втикнули і він собі заряджається. Це найкраще, що може бути. Тож ви в цій ситуації не будете паритись, а де вам заряджатись, а як вам заряджатись. Чому? Тому що 95% своїх поїздок ви будете їздити по своєму місту. Перед тим, як купувати машину, ви маєте обладнати зарядну станцію, тобто провести більш потужну розетку. Більш потужну розетку – це розетка, яка може видавати 40 А. Не думайте про те, що якщо ви купите Теслу, ви будете заряджатись на публічних станціях. Це зразу геморой. От ви зразу зіткнетесь з тим, що електромобіль – це незручно, що це погано, що навіщо він потрібен. Якщо ви маєте вдома зарядку, це все відпадає. Вам машина почне подобатись зразу. Якщо ви на публічних зарядках захочете заряджатися кожну ніч або кожен день, то якщо кожен день, то це ви втрачаєте час на це, це перше. А по-друге, вона може бути зайнята, вона може не працювати, вам потрібно шукати іншу. До речі, це ж коштує немаленьких грошей, якщо ви заряджаєтесь, наприклад, швидкісною зарядкою, маєте на увазі. А якщо ви заряджаєтесь десь вдома, або в гаражі, який ви взяли в оренду або купили, або десь в паркінгу, який ви також можете взяти в оренду і провести туди кабель, то всі ці незручності зникають. У вас завжди є ваша розеточка, до якої ви під'єдналися, і зранку ви завжди на 90% зарядки. Вам потрібно змінювати своєчасно антифриз, тому що він охолоджує і підігріває досить багато вузлів. Ці вузли – це, наприклад, автопілот Тесли. Він також там є той антифриз. МСУ, тобто основний комп'ютер, він також охолоджується цією рідиною. І батарея також. Якщо ви ніколи не змінювали цю рідину в своїй автівці, то майте на увазі, у вас можуть бути проблеми. Перша з цих проблем – це вилітає МСУ. Це я про більш свіжі машини, тому що в старіших моделях МСУ не охолоджувалось ніяк. І воно так не нагрівалося. Рідину потрібно змінювати і бажано як мінімум раз на 3 роки, незалежності від пробігу. Але якщо ви багато їздите, то раз в 100 тисяч точно потрібно міняти. Також потрібно змінювати тормозок, так само раз на 3 роки бажано її змінити. Масло в редукторах ми змінюємо раз на 40-50 тисяч, не пізніше. Не пізніше, тому що масло також втрачає свої властивості і редуктор також може вийти з ладу. Я би вам сказав так, просто приїхати на діагностику для вас то практично нічого не вартує. Вам бажано робити 2 рази на рік при зміні резини, зимньої або літньої, робити розвал сходження. Бажано. Навіть я б сказав, для Тесли це не то, що бажано, це якби must have. Це потрібно робити. Тому що всі ці угли вони збиваються в процесі, тому що дороги у нас не досить якісні і машина досить сильно потужна. І якщо ви на ній навалюєте, то все одно всі ці угли вони збиваються і потрібно їх регулювати. Мало того, що робити потрібно розвал, ще ж можна заглянути в ходову в цьому процесі, перед тим, як зробити розвал. І також якісь сайлентблоки можуть вийти з ладу, тож їх потрібно замінити. Отже, робіть діагностику ходової 2 рази на рік і так само 2 рази на рік робіть розвал сходження. Оновлення мають вам приходити. Ви маєте розуміти перед купівлею машини, що машина оновлюється. Це найголовніше. Тому що якщо вона буде не оновлюватись, то у вас не буде ні додатку, і це в принципі буде не до автівка, це буде такий собі кирпіч, який ви не використовуєте наповну. Сертифікати в машині мають бути живі. Як це перевірити?
бажано приїхати до нас, і ми все продіагностуємо і розкажемо вам, чи варто купувати цю машину, чи не варто. Зробимо повну діагностику, як комп'ютерну, так і механічну, так і лакофарбову, без питань. Якщо ви не підключаєте періодично свою машину до Wi-Fi, або якщо ви не маєте сімку встановлену, нашу українську, в автівці, то сертифікати у вас можуть злетіти з легкістю. Ще вони злітають, коли машина на аукціоні стоїть знеструмлена, і потім така сама знеструмлена, вона пливе сюди в Україну. Також йде великий період часу, і за цей проміжок часу можуть сертифікати також злетіти. Таких машин у нас в Україні досить багато. Тож бажано не попадатись на такі машини. Сертифікати ці ми відновити можемо, але це коштує додаткових грошей. Використання автопілота, як їм користуватись, навіщо він взагалі потрібен. Це досить зручна річ, особливо в пробках, якщо ви сунетесь десь потихеньку, ви собі його нажали і можете. Тут одна є річ, яка трошки задовбує, ви маєте дивитися на дорогу в будь-якому випадку, тому що зараз машина контролює всі ваші рухи. І якщо ви дивитесь в телефон, то вона буде дуже сильно на вас злитись і може відправити вас в бан. І автопілот не буде включатися тиждень, таке також можливо. Але оскільки ми знаходимося, в країні третього світу, якщо можна так сказати, то в нас навіть карти навігації 19-го року вже почали прилітати більш свіжіші, але ж тим не менш. Тож автопілот не працює на повну силу, як він міг би це робити в Україні. Його потрібно перепрошивати. Ця перепрошивка також можлива, і це автопілот, якщо у вас full self-driving, ця машина може їздити взагалі самостійно. Тобто ви десь на паркінгу вийшли з якоїсь лавіни, наприклад, собі в додатку написали, де ви стоїте, і машина під'їде, вас забере. Така функція буде коштувати десь приблизно $1500 для того, щоб її прошити, щоб вона працювала в Україні. В більшості випадків у вас буде базовий автопілот, але навіть якщо у вас є базовий автопілот, він також працює, якщо не перепрошивати, то так само, як і full self-driving по великому рахунку, тому що він просто утримує автівку в полосі і єдине, що ви там можете змінювати полосу, а тут ви її змінювати не зможете, керуючи поворотником. Те, що я вам казав в першому пункті про зарядки, які потрібно мати, цей пункт відноситься до цього. Тому що, якщо ваша машина включена в розетку, вона ні в якому випадку не пошкодиться ваша батарея. Тому що батарея, в принципі, може розрядитися, і автівка не буде підігрівати вашу батарею взимку. І батарея може вийти з ладу, якщо автівка досить довго стоїть і ви її не користуєтесь. Таке також бувало. Люди, наприклад, поїхали в Іспанію на 3 місяці, приїхали, а машина не працює. Це навіть не зима була, але ж тим не менш, вона розрядилася і пішла в дисбаланс. А якщо вона стоїть у вас в розетці, то такого дисбалансу не відбудеться. Бажано зберігати автівку, звичайно, що в теплому місці, мається на увазі в гаражі, але якщо такого нема, то, по крайній мірі, має бути розетка. Тобто вона у вас зберігається на вулиці і постійно включена в розетку. Таким чином вона підігрівається і у вас сніжинка там майже ніколи не світиться. Якщо вона у вас і світиться, коли ви зранку приходите, то ви там проїхали 5 кілометрів і вона вже зникає. Тобто батарейка не охолоджується до такого рівня, якби машина стояла просто виключена без розетки. Я вам скажу так, звертати увагу на термін служби акумулятора не варто. Мається на увазі, що машина все одно буде потихеньку деградувати батарейка, але вона буде деградувати максимально відсотків на 15. І це з пробігом вже 1300. Вам потрібно більше заряджатися вдома змінним струмом і менше заряджатися на суперчарджерах та на CCS, на швидкісних зарядках. Тоді батарейка буде служити трошечки більше. Так, щоб вона вийшла з ладу взагалі, таке буває, особливо в тройках-вайках. Це батарейки 75 або 82 кВт. Вони не досить якісні і інколи виникає в них дисбаланс. І тоді ми цю батарею міняємо.
Те, що ви бачите в інтернеті, що їх там якось ремонтують, скажу вам відверто, це ненадовго. Більш якісні батарейки на сьогоднішній день це залізофосфатні. У них от таких ситуацій з деградацією якби немає. І ви її заряджаєте від 0 і до 100%, і також з нею немає ніяких проблем. Але такі батарейки стоять тільки на задньоприводних автівках. Якщо вас таке влаштовує, то чому б і ні. Система охолодження, я вже трошечки торкався цієї теми, вона в нас розташована фактично по всій автівці. Якщо вона у вас вже більше 5 років там булькає, майте на увазі, що вона може окислитись і ваша батарейка або якийсь вузол може вийти з ладу. Ну дивіться, по-перше, гарантію Tesla надає 8 років на мотори та батарею. Але якщо ви її купили в Америці, де ще й вона бита, то можете про ту гарантію вже забути. Вона не працює. Ніхто машину не відправить в Америку на заміну батареї. Але якщо ви купували нову машину, то в принципі така ситуація можлива. Можна відправити машину, якщо батарейка вийшла з ладу, в Америку і вам її по гарантії замінять. Але це такий собі процес. Туди відправити, назад відправити. Простіше купити батарейку, тим паче, що в нас їх в Україні тут уже вагон. І коштують вони там, по-моєму, від $4000 і вище. Тому з батарейками в Україні проблем нема. Гарантія є ще в нас, особисто від нас. Якщо ви купуєте в нас машину, то я вже не пам'ятаю, скільки ми зараз даємо гарантію, але тим не менш ми її даємо. І, в принципі, у нас буде скоро така фішка, що ми цю гарантію подовжимо. За якісь гроші вона буде подовжена там на рік або на 2. Майте собі на увазі. Підсумуємо. Чи варто купувати Теслу? Скажу вам однозначно, варто. Я вже 10 років пересуваюсь виключно на Теслі, та моя сім'я також. Вже з цього року в мене і дитина моя старша пересуватися буде на Теслі. Їй вже 20 і захотілося їй Теслу. Майте на увазі, що це за ці всі роки я зекономив просто колосальну суму коштів на паливі, тому що я не заряджаюсь весь цей час. У мене немає ніяких замін рівнів ГРМ, в мене немає ніякої заміни колодок та дисків, тому що в Теслі вони майже не зношуються. І моя дружина та я за цей час, мабуть, могли б собі купити ще по 2 машини, якщо б ми все це обслуговували в процесі. Отже, лайк та підписка.